Вітаю з найсвіжішими військовими новинами. Програма «Служу Україні». Попри заяви Москви, очевидно, що Кримський півострів повністю окупований російськими військовиками. Наразі на нашій території перебуває близько 20 тисяч озброєних російських вояків. Залучено багато техніки, а літаки з триколором постійно літають над частинами. Сили Російської Федерації переважають, тож головне питання на сьогодні – чи буде війна? Наші високопосадовці намагаються вирішити все мирним шляхом. Як саме, з'ясовувала Ірина Зінчук. Неспокій на теренах автономії триває. Хоча офіційна Москва досі твердить, що своїх військ туди не вводила, присутність росіян на півострові – факт беззаперечний. Українським ж військовослужбовцям продовжують погрожувати і виставляти ультиматуми – роззброїтися та передати зброю і устаткування під охорону Чорноморського флоту. А в будинках, де мешкають родини українських офіцерів, невідомі вимикають електроенергію. Блокування окремих частин військовими Росії є грубим порушенням чинного законодавства України, а також ті, які допомагають їм, будуть притягнуті до відповідальності згідно законів України. На території Кримського півострова вже налічують більше 18 тисяч російських військових. Виходи з бухт у Севастополі та Новоозерному і досі заблоковані кораблями Чорноморського флоту. Набирає обертів і інформаційна боротьба. На території Криму 90% українських ЗМІ заблоковано. Не лишилося жодного україномовного телеканалу. Їх або відключили, або замінили на російські. Російські ж журналісти навмисне підтасовують факти і подають неправдиву інформацію про події, що відбуваються. Ситуація з інформацією дуже складна, тому що на території Криму не працюють українські канали. Можна тільки на кабельному, в кого є кабельне телебачення, працює ще телеканал «Україна», новий канал. Тому що російські новини, якщо їх дивитися, то вони більшу свою частину не відповідають дійсності. Ситуація в Криму досить напружена. Оточили військові частини і кожен день якісь ультиматуми, якісь провокації намагаються робити. Про це російські канали нічого не говорять. Вони говорять про те, що російські війська тут більше для порядку. Але вони тут не для порядку, а для того, щоб якось спровокувати наших українських військових. Така ситуація. Агітація російська йде дуже напружено. Людей з Росії дуже багато на території Криму, і вони проводять ще й агітацію таку не телевізійну, а таку розмовну. У вівторок через події в Криму парламент України звернувся із заявою до США, Великобританії і Росії. Враховуючи гарантії, отримані Києвом в обмін на відмову від власної ядерної зброї, Україна наполягає на тому, аби Лондон і Вашингтон використали дипломатичні, політичні, економічні та військові заходи для забезпечення цілісності нашої держави. Від Росії ж вимагає вивести свої війська з півострова і припинити агресію. Ми досі віримо, що зможемо зупинити цю військову кризу політичними і дипломатичними методами. З кожним днем ці шанси зменшуються, і зараз не такі великі, як були, приміром, минулого тижня. Але все ж таки можливість ще є. Ще 4 березня Росія оголосила про завершення своїх так званих навчань і пообіцяла повернути військових в місця постійної дислокації. Але це виявилося брехнею. Тепер Міноборони Російської Федерації визнає, що навчання набирають обертів, а попереду – другий етап. Тим часом Міністерство оборони України оголошує про приведення у повну бойову готовність вітчизняних збройних сил з метою перевірки їхньої фактичної боєздатності. Уже перші відпрацювання елементів цього навчання показали, що згідно графіку Збройні сили вийшли в навчальні полігони і виконують план навчань поки що без зривів. Як далі ми будемо перевіряти їхню фактичну здатність, покаже реальна їхня дія в зазначених полігонах. Офіційний Київ заявляє, що не збирається поступати з Кримом. Це українська земля і живуть на ній наші громадяни. Українські військові частини в Криму і надалі залишаються заблокованими. Та різного роду провокації наші солдати і офіцери ігнорують. У відповідь агресія з боку проросійських сил зростає. Нападники вже взялися за зброю та підпалюють важливі об'єкти.
Військовим регулярно пропонують здатися, а у разі відмови ставлять ультиматуми та погрожують штурмом. Українських вартових, котрі охороняли арсенали поблизу містечка Інкерман, закидали камінням. На аеродромі Бельбек невідомі підпалили електроустановку, поруч з якою розташовані склади із пально-мастильними матеріалами. На щастя, пожежу вдалося загасити. Находясь під постійним давлінням зі сторони воєнослужащих вооружених сил Російської Федерації, місцевого населення, органів місцевого самоуправління, имеем устное указание держаться, не поддаваться на провокации и не применять оружие. Ценой неимоверных усилий удерживаем хрупкий мир на Крымской земле. Окупанти пішли навіть ще далі. Снайпер обстріляв позиції зенітно-ракетної бригади України в Севастополі з гвинтівки Драгунова. На території військової частини знайшли 8 куль, а також продемонстрували простріляну військову техніку. Ось одна велика дірка, бачите? Це дві кулі. Він стояв лицом в ту сторону, розвернутою стороною. Вон рикошет. Видите? Ага. Навколо українських частин цілодобово чатують російські військові. Під'їзди заблоковані їхньою технікою чи бетонними плитами. Час від часу з'являються люди у цивільному, які намагаються психологічно вплинути на наших бійців. Так звана кримська самооборона робила численні спроби прорватися на армійську територію. Своє перебування тут агресори пояснюють прагненням до наведення порядку та захисту мирного населення від міфічних бандерівців. Проте численні факти дій з боку росіян підтверджують зовсім протилежне. Після появи цих військ на території Криму ситуація лише загострилася, а на журналістів влаштували мало не справжнє полювання. Що знімає? Удостовірення покажи, командир, а? Я тебе ще покажу, удостовірення. Лік побитих працівників мас-медіа йде на десятки, а по деяких навіть стріляли. Через напружену ситуацію кримчани покидають півострів і шукають притулку на великій землі. Причому втікають вони не від українських націоналістів, а від російських військових, напівп'яних казаків та дружинок Аксьонова.